Я хотіла розбити скляні бокали. На темній і холодній вулиці міста. А можливо, в лісі, так, щоб ніхто не побачив. Але найкраще на порожній сцені театру. Просто стояти і бити ці чортові бокали, так, ніби вони у всьому винні. Слухати звук, який ріжить слух сильніше, ніж крик дитини. І ехом розливається по пустих коридорах театру. І плакати. Плакати так сильно і голосно, як я тільки зможу. Але щоб ніхто не почув. І бити ці чортові невинні бокали. І чим більше скла буде навколо мене, тим легше мені буде стояти на пустій холодній сцені. А потім взяти пляшку червоного вина, і цю пляшку теж розбити. І так стояти в довгій, красивій, червоній сукні серед уламків скла, які розбила я сама. І час на цій сцені буде йти дуже повільно. Так повільно, як коли чекаєш дзвінка від коханої людини. А потім раптово увімкнеться світло. Або хтось його включить, мені це буде абсолютно неважливо. І ще заграє музика дуже ніжна, якою можна слухати. А я буду сама на цій сцені. Я буду сама. Я буду абсолютно сама. І я не буду думати ні про що. Ні про що, окрім цього світла. Окрім цієї музики, цих розбитих бокалів і моєї червоної сукні. Я буду сама. Я буду танцювати. Танцювати так, як не танцювала ніколи. Як танцюють один єдиний раз в своєму житті, а потім не розповідають нікому. Я буду танцювати. Я буду танцювати босоніж. В червоній сукні, по розбитому склу. Склу, яке розбила я сама. З моїх ніг буде литися кров, а з очей сльози. Але мені не буде боляче. Я не зупинюся. І ніхто не зможе мене зупинити. Я жодного разу не подивлюсь в залу. Я навіть не дізнаюся, для кого я танцювала. Можливо, для однієї єдиної людини, яка й включила мені цю музику, під яку я й зрізала до крові свої ноги. Але я цього не дізнаюся. А потім знову вимкнеться світло. І знову буде тихо. А мені буде добре. Я буду знати, що я станцювала все. Я все ж таки не можу зрозуміти, в чому все ж таки винні ці кляті бокали, які мені зараз